Йому 25, а він вже 20 років на сцені. Дімаш – унікальний співак, який дає концерти по всьому світу, а його діапазон вражає. Уявляєте? 6 октав. У рамках світового турне Дімаш дав концерт у Києві. І Живел теж на нього потрапили і поспілкувалися з співаком. Отже, далі Дімаш ексклюзивно Живел. Він збирає на сольних концертах до 150 тисяч глядачів. І тільки тому, що більших стадіонів просто не існує. А дебютний цифровий альбом співака Дімаша Кудайбергена в перші 40 секунд став платиновим. Важко повірити, але ще кілька років тому співаки з абсолютним слухом та силою вокалу в неймовірних 6 октав виступав на корпоративах та намагався завоювати ім'я на співочих конкурсах. Тепер Дімаш проїздом в Україні вже зі світовим турне. Як казахського феномена приймали в столичному палаці спорту. Чому співака називають найкращим у світі? Це був мій останній конкурс. А ще просто з-за лаштунків одкровення від батьків артиста. Чому найрідніші люди віддали хлопця на виховання дідусеві та бабусі? Нам тільки за 20 років. Це дуже удобно. Дивіться тільки у ЖВЛ. Йому 25, а цей хлопець уже 20 років на сцені. Саме стільки Дімаш Кудайберген йшов до своєї мети. Ще 2017-го його впізнавали хіба що в рідному Казахстані. Там молодий вокаліст переміг у всіх можливих конкурсах. Удача усміхнулася, коли парубка єдиного іноземця як експеримент запросили на співоче талант-шоу до Піднебесної. Це як The Voice, але тільки серед зірок Китаю. Дімаш на два тони вище переспівав добре знайому китайцям оперу номер 2 Вітаса. На той момент тільки я був неізвісним. І після виходу першого ефіру на наступне утро все перевернулося. Країна чисельністю майже 1,5 мільярда за ніч стала суцільним фан-клубом співака. А Вітас, аби вберегти свій уже не унікальний спів, про всяк випадок через суд наказав Дімашу більше його репертуар не чіпати. Уже й не треба. Найкращі композитори світу, зокрема Англії, Франції та Китаю, мріють, аби молодий хлопець виконував їхні пісні, з якими Дімаш і приїхав до Києва. Дімаш Кудайберген, перший сольний концерт в Україні і одразу палац спорту. Добрий вечір, любі друзі. Дуже сильно вас кохаю. Приємно здивував не лише українською, а й вбранням. Під рокерські черевики Дімаш обрав українську вишиванку. Це синіє. Контрольним пострілом у самісіньку душу для українських глядачів стали чорнобривці від Казаха. Як на ті чорнобривці погляну, почувати старенько. Просто зі сцени кумир мільйонів зізнався, саме завдяки українській пісні «Не чорнобривцям, а я люблю тільки тебе» в юності повірив у власний талант. Ровно 8 років назад мені пощастилось виступити на цій прекрасній землі, але тільки в другому місті, в місті Ялта. У Криму 2012-го Дімаш виконав хіт від Олександра Пономарьова і здобув перше місце на співочому конкурсі «Східний базар». Я люблю тільки тебе. Минули роки, і в палаці спорту він уже навіть близько не в статусі конкурсанта. Ось так звучить найкращий співак світу. Принаймні про це пишуть в інтернеті. А там брехати не стану.
А й справді, якщо в Гуглі пошукати найкращого співака світу більш знайомою для казаха російською, то вийде ось такий результат. Тепер навіть дивно, чому для свого концерту Дімаш Кудайберген скромно обрав палац спорту, а не, наприклад, сусідній Олімпійський. Тим паче під запальні пісні гостям концерту стало мало місця у власних кріслах. Фанати ринули під сцену. У букеті з квітів і телефонів Дімаш Кудайберген виконував фінальну пісню. Після завершення концерту фанатки ще довго гукали свого кумира. Дімаш! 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 Давайте так. Кудайберген! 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 На біс співак так і не вийшов. Тож йдемо просто в зіркові гримерки. Для ЖВЛ усі двері відчинені. А зала штунками концерт триває. Тут роль першої скрипки, точніше домбри, виконує батько Дімаша. Знайомтеся, Канат Айтбаєв. Поруч не відходить дружина Світлана. Батьки найкращого співака світу також співаки. Натхненні концертом хваляться, 20 років тому зробили слушний вибір, коли віддали 5-річного сина на музику та спів. У ребенка абсолютний слух. Ми це сразу ж заметили. Димаш завжди мечтав о большой сцені, сюди на маленький концерт їх ставив. Натомість Канат та Світлана брали синочка на свої виступи. Уже тоді улюбленими іграшками Дімаша стали батьківські касети та мікрофони. Коли була можливість, ми його брали з собою. Цю закулісну життя, яка повинна бути, він з дитинства впитав. Студію він з дитинства сидів. Але співи – це не єдине місце, куди щаслива сім'я віддала рідного сина. Ви віддали Дімаша на виховання батьків, бабусі і дідусі. У нас особливість, він... Казахська сім'я, мабуть. Ми всі під одною крышею, великою сім'єю живемо. Дімаш живе в кімнаті моїх батьків. Ночі він проспиться, хоче кушати. Мама постучиться, приносить к нам в кімнату. Света покормила, потім забрала. Мать, вона завжди оберігала її покой. Вот эту всю тяжесть у нас старшие родители берут на тебя. То что, так можно было? Но, это очень удобно. Да. Ну, в свою очередь, наверное, мы тоже точно так же будем воспитывать и помогать в становлении молодой семьи. Хотите это... уже пополнение в семье Димаш? Мы тоже мечтаем. Поки серце найкращого співака світу відкрите, українкам варто поквапитись. Адже Дімаш має фан-клуби у більше як півсотні країн. До речі, Дімаш, чому ти найкращий у світі? Откуда взялся этот статус? Наверное, все пошло з того, що я приймав участь в Америці. Нашел The World's Best. Лучший в мире. Это был мой последний конкурс. После этого проекта там кто-то написал в интернете и дальше пошло. А так я себя не считаю таким. Насправді, попри унікальні вокальні здібності, Дімаш в американському конкурсі під назвою «Найкращий у світі» посів друге місце. На Слов'янському базарі 2015-го виступ був до вподоби композитору Ігорю Крутому. Саме завдяки тому знайомству про співака вперше почули на пострадянському просторі. Нету никакого контракта, нету никаких обязательств. Чувствую себя свободно, это для артиста немаловажно. И Игорь Яковлевич вообще, он крутой. Та навіть із такою протекцією і гучним званням Дімаш Кудайберген поводиться досить скромно. Зірки на небі. Ми всі люди.